на цю тему буду говорити із Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір, пані Ярина. І таку передісторію коротку. Днями МЗС звернулося до міжнародної спільноти з закликом не допустити експорту Росією зернових Чорним морем і відновити можливість України виступати гарантом продовольчої безпеки. Але напередодні ООН і, зокрема, Туреччина запропонували для відновлення зернової ініціативи відмінити певні санкції, підключити російську компанію Россельхозбанк до системи SWIFT та розблокувати активи російських компаній, які виробляють добрива у Європі. От про нові пропозиції заявив міністр закордонних справ Туреччини. І можна вважати, що вони пристали на вимоги РФ? Яка позиція України нині? Нині позиція України, що безпечно постачати сільгоспродукцію альтернативними шляхами чи шляхами по тимчасовому коридору в 12-мильній зоні, де безпеку суден забезпечують сили оборони України. І цей шлях сьогодні відпрацьовується, вже 4 судна по шляху цьому вийшло. Якщо всі сили оборони будуть гарантувати безпеку, в принципі, коридор може це відпрацювати. Також Верховна Рада виділила 20 мільярдів гривень для страхування суден та вантажів, щоб забезпечити такі фінансові безпекові заходи для іноземних суден. Тобто ми бачили, як коридор працював до цього, і він працював нестабільно. Так що я не впевнений, що Росії можна довіряти те, що вона там пообіцяє ООН чи Туреччині. Ви сказали, що тепер давайте по пунктах, так, докладніше. 4 кораблі пройшли, але гарантом безпеки тут виступає Туреччина. Якщо завтра лідер Туреччини потисне руку Путіну і вони погодять це питання, що ініціатива зернова буде працювати за таких нових умов, відмінять певні санкції до РФ, то що робитиме Україна? В цьому випадку, в будь-якому випадку, це має погоджуватися з Україною, по-перше, і з іншими світовими лідерами, які підтримують Україну, і також з ООН. Так що і головне це з Україною. В будь-якому випадку має бути погодження. По-іншому це не може працювати, тому що судно вантажиться в наших портах і вантажиться нашою сільськогосподарською продукцією. Ми бачимо тактику Росії на фронті вже 9 років, як от перед перемовинами вони посилюють обстріли. Це такий шантаж, намагаються дотиснути міжнародних партнерів. Це те, що відбулося на Одещині, я так розумію, атака дронами якраз по інфраструктурі продовольчій. Дивіться, минулому році, в серпні місяці, коли ООН Туреччина з ними підписали угоду, на наступний же день прилетіла ракета по Одеському порту. Потім, коли заходили судна, вічно там вони блокували переходжено, заходило не 7-10 суден, а 1-2. Тобто не було такого, щоб стабільно коридор прям ідеально працював. Якщо ще раз скажу, що я не знаю, які там домовленості у них завтра будуть відбуватися, перемовини, але в будь-якому випадку в цьому крапку буде ставити Україна, тому що це наша продукція, і Чорне море не є власністю Росії. До акваторії Чорного моря входить як Україна, так і Туреччина, Румунія, Болгарія. А от з іншого боку, Україна просто тактику використовує заманити у пастку. Тобто, якщо вони погодяться, то виявиться, що Україна проти. І вони можуть спекулювати на цьому. Тим не менше, ви вже згадали про альтернативні шляхи. 4 кораблі. А які потужності мають бути? І скільки кораблів згодні зайти от під ті 20 мільярдів, які ви кажете, які виділяються доларів на страхування? 20 мільярдів гривень. Цього достатньо для того, щоб запустити десятки суден і застрахувати як їхню вартість, як екіпажі, так і повністю вантажі, які будуть на суднах. А далі це зараз відпрацьовується з нашими силами оборони. І якщо вони будуть гарантувати, що по цій 12-мильній зоні вони будуть гарантувати безпеку сил ПВО, там, сил, які забезпечують безпеку в морі, то, в принципі, коридор може працювати і, думаю, без якихось великих проблем
4-5 суден змогло б заходити на завантаження. Криза завжди штовхає, як це кажуть, що штовхає до прогресу, так? А наземні шляхи, чи розглядаються вони, чи розглядаються такі варіанти, як модернізація залізниці, аби відмовитися від морського шляху хоча б частково? Так, розглядаються. На сьогоднішній день ведуться постійні перемовини аграрно-комітету з комісією польського сейму. Також от в Луцьку були недавно слухання по цьому питанню, тому що потрібно і відповідні звернення готуються до польського уряду, тому що є ще колійна дорога до Катовіц. Це б дуже спростило експорт. В Катовіцах вже здійснюють перевантаження, будуються додаткові термінали. Але, на жаль, через деякі політичні моменти внутрішні в країні, в Польщі, обсяг впав, але надіємось, після їхніх виборів в листопаді місяці він відновиться, і ми зможемо знову постачати там через польські кордони транзитом не 200 тисяч тонн в місяць, а 1,5 мільйона. А от щоб зрозуміти обсяги, і з чим ми зіткнулися, і якими можуть бути втрати для агроринку, який врожай ми цьогоріч очікуємо? Ну, це рік через те, що аграрії дуже багато площ розмінували на Херсонщині, Харківщині, десь за допомогою ДСНС, десь долучались Національні гвардії чи ЗСУ, і самі розміновували велику кількість. Врожай навіть більше, ніж прогнозований. Орієнтовно в загальному буде на рівні 75 мільйонів тонн. І зрозуміло, враховуючи ці цифри, внутрішнє споживання, нам потрібно експортувати в місяць орієнтовно 5,5-6 мільйонів тонн, щоб не було надлишків, які будуть переходити на наступний врожай. І це зараз відбувається експорт сухопутніми шляхами та по Дунаю. На цифру 3 мільйона тонн в місяць ми виходимо, але це мало. Так, потрібно збільшувати до 5,5-6 мільйонів тонн для стабілізації, щоб аграрії змогли отримувати достойну світову ціну. А зараз ще з надлишки, і посіяли, і зібрали вже велику частину, а реалізації немає, і через те, якби ціну отримують не ту, яку польські чи інші фермери. І водночас на світовому ринку ціна на зерно, після того, як Росія вийшла з зернової ініціативи, вона підскочила. Росія краде з Мелітополя і Бердянська, от як тільки щойно перед вами ми говорили з Дмитром Плетенчуком, через тіньовий флот наше зерно, а водночас вона і краде, виявляється, і зернові ринки. От африканські країни, хоча вони ж на зустрічі з Путіним не погодилися прийняти його таку так звану допомогу, тим не менш, Єгипет. Можна говорити про те, що Росія повністю під себе забрала, і які втрати ми через то маємо? Дивіться, через те, що деякі країни Євросоюзу блокують на сьогоднішній день транзит, зрозуміло, що це цим буде Путін користуватися, тому що в будь-якому випадку там людям їсти що потрібно, і десь вони це мають продукцію мають купувати. І коли з колегами з інших країн, там депутатами спілкуємося, кажу, замість того, щоб ми спільно з поляками, словаками, там, румунами, болгарами шукали нові країни, постачали їх, спільно забезпечували, тому що у вас так само більше багато фермерів, як і в нас. І через це блокування ви даєте шанс Путіну постачати його пшеницю. Хоча з початку війни більше там, не пам'ятаю, 45 чи 47 країн відмовились від їхньої сільськогосподарської продукції. Через це зараплотні перемовини постійно ведуться на всіх рівнях, як Офісу президента, Зеленський президент постійно в Європі це наголошує, так і Кабінет міністрів, Верховна Рада. Тому що це не вихід з ситуації, що зблокувати. Тому що в країнах Африки, Близького Сходу їм потрібно щось в тарілку покласти. Хліб спекти, їм потрібна ця продукція, вони залежні від цього. Якщо про наших аграріїв говорити і про цифри, які вони нестимуть втрати, якщо і обмежиться експорт тими цифрами, що ви сказали, 3 мільйони на місяць? Я вчора собі такі робив
піде рахунок. Він точно не можна сказати, що він точний. Але якщо ми будемо експортувати рівні 3 мільйонів тонн в місяць, то за рік агросектор на цьому втратить не менше десь 3-4 мільярдів доларів. І що вони не зможуть зробити, закупити, вкласти? І яким чином може держава їх підтримати? Ну, тут в першу чергу вони мають виплати 8 мільйонів пайовикам оплату за оренду. Від цього залежні пайовики, сім'ї, їхні діти, тому що пішли в школу. Селянам потрібні кошти. І на наступний рік потрібно закуповувати насіння, добрива, потрібно закуповувати техніку. І це може привести до того, що якість посівів зменшиться і менше буде набагато врожай на наступний сезон. Якщо врахувати деокуповані території Херсонщини, Харківщини, там взагалі Сумщини, дуже важка ситуація. Людей вся техніка попалена, знищена, склади знищені. Добре, що там міжнародні благодійні фонди, як «Жнива перемоги», що надають там техніку безкоштовне користування нову, і вони мають шанс хоч посіяти, зібрати цей врожай на безкоштовній основі. Але ж міжнародники всього не зможуть забезпечити кожному селі, кожного селянина. І зрозуміло, що ці кошти надважливі для них. Пане Дмитре, будемо сподіватися, що наші союзники не відійдуть від своєї позиції, що нічого без України. І дякую вам за розмову і за роз'яснення. Це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.